А ты чего такая сумна? Да, якось так все складно, мама. Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє. Але є ще так не всіх об'єднує. Ми будемо разом завжди. Дійсно. І перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні. Так. Ти для мене дуже дорога, і я не хотіла зробити тобі боляче навмисно. І, будь ласка, ти мені як сестра. Я ніколи не забуду те, що ви з Катериною Антонівною для мене зробили. Як ти могла? Ти ж моя подруга. Скажи чесно. Ти досі його кохаєш? Хочемо бути з тобою. Я кохаю тебе. Я тебе. Я так чесно. Так кохаю. Але нікому від цієї історії не буде щасливо на душі. Я не претендую на Даню, тож він твій. Люблю і хочу бути з ним. А для мене справжнє почуття. Я правда дуже люблю тебе. І правда дуже хочу бути з тобою. Давай просто забудемо про цей день і почнемо нове життя. Школа, це не повернеться вже ніколи.